Ще двох людей не стало на Рівненщині. Там пішли на озеро і не повернулися батько з малолітнім сином. Обоє провалилися під кригу. Батькові було 34, його сину – лише 2. Коли вже сутеніло, обоє пішли на місцеве озеро кататися на санчатах. Прогулянка затягнулася, першою почала хвилюватися дружина. Мобільний не відповідає, ні той самий, ні один, ні другий. А вона знала, що сюди, на посівку, то й приїхали, визвали МЧС, да, ті самі, з ГАІ. Начали шукати, ввечері ми бачили, що тут одна та сама шапочка і друга шапочка. Рятувальники побачили, що сліди від санчат ведуть на середину озера. От тоді і зрозуміли, що люди провалилися під лід. Сказали, що є сліди від санків, бачили на бусівку. І по тих слідах водолаз пройшов на це місце, де ми зараз бачимо. Вислідив місце, де сталася ця біда, позначили це місце і з самого ранку почали пошуки тіл. Зараз вже дістали батька. І пошуки тривають, зараз будуть дитину доставати. Просто затрудняє те, що лід крихкий, водолази працюють, провалюючись. Чому люди вийшли на зовсім крихкий лід, невідомо. Версію про те, що батько хлопчика був нетверезий, рідні заперечують. Мовляв, чоловік займався спортом і взагалі не вживав алкоголь. Можливо, трагедія сталася через те, що малюк першим пішов на замерзле озеро і провалився. Батько хотів врятувати його, але також потонув. Це у нас дві групи ризику – це рибалки і діти. Особливо для дітей, як магнітом їх тягне до водойм, лід ще дуже крихкий. Хоча вже мороз, але треба, щоб такий стійкий мороз був днів 5-6, тоді вже можна було б виходити на лід. А так 2 сантиметри льоду, зараз сніг його накрив, і це як все рівно ковдра. Загиблий хлопчик був єдиною дитиною у родині. Коли сюжет готувався до ефіру, малого із води ще не дістали. Проводиться розслідування. Звичайно, якщо ж буде доведено факт, що вони самі пішли на цей лід і з власної необережності потрапили під воду, то провадження буде закриватися.